Учора, 25 серпня, з 18 години і до опівночі, ситуація в зоні АТО залишалася напруженою. Вже за типовою тактикою незаконні збройні формування основну активність проявляли у темну пору доби. Саме у цей час ворог, усупереч мінським домовленостям, активно використовував озброєння, калібр якого перевищує 100 міліметрів. Поблизу Донецька, близько 20 години, по українському опорному пункту в Пісках та двічі по наших позиціях в Опитному бойовики вели вогонь зі 120-мм мінометів, а по силах АТО в Авдіївці працювала 122-мм артилерія. Майже о 21-й годині бойовики з артилерії калібру 152 мм гранатометів обстрілювали наші оборонні рубежі у Троїцькому, а 122-мм артилерія бандформувань била по Мар'янці. Також увечері під артилерійським вогнем найманців опинилося селище Новоселівка-2, а близько опівночі окупанти з озброєння БМП вели вогонь по українських захисниках в Опитному і Красногорівці. Крім того, цинічно нарощуючи ескалацію в регіоні, з 23-ї години і майже до опівночі злочинці обстрілювали зі 122-мм артилерії цивільні квартали Авдіївки. Неспокійно наприкінці доби було і в районі Маріуполя. Близько 19-ї години тричі по наших опорних пунктах у Старогнатівці били ворожі міномети, а о 19:50 диверсійно-розвідувальна група противника намагалася обійти українські позиції поблизу Новотроїцького. В результаті бойового зіткнення бандити відступили. На Луганщині ввечері в епіцентрі протистояння опинилося селище Станиця Луганська. По силах АТО в цьому населеному пункті декілька разів найманці вели вогонь з гранатометів, мінометів та великокаліберних кулеметів. Загалом, упродовж вчорашньої доби, 25 серпня, російсько-терористичні війська 92 рази порушили режим припинення вогню. 9 разів найманці застосовували артилерію, 37 – міномети, 19 – гранатомети.